Грошові кошти, майно, вартість робіт чи послуг, ще так звані криптовалюти, вважатимуться незаконним збагаченням. Верховна Рада у першому читанні ухвалила президентський законопроект щодо конфіскації покарання за набуття незаконних активів держслужбовцями. Попередній закон про незаконне збагачення, ухвалений парламентом 2015 року, скасовано Конституційним судом цьогоріч у лютому. Зокрема, через те, що сам підозрюваний був зобов'язаний довести законність своїх статків. НАБУ закрило близько сотні кримінальних проваджень, які велись детективами. Наразі ж у документі визначено, довести винуватість держслужбовця мають саме правоохоронці – Національного антикорупційного бюро та Генеральної прокуратури. Впроваджується у законопроекті трактування незаконного збагачення саме як різницю вартості між набутими активами та законними доходами. Правопорушники відповідатимуть перед законом за статки у понад 960 тисяч гривень. У таких випадках гроші конфіскують. А от за надприбутки у 14,5 мільйонів гривень держслужбовця-хабарника зможуть засудити від 5 до 10 років. Посадовці органів державної влади, які, використовуючи своє службове становище, набувають у власність активи злочинним фактично шляхом, несли і юридичну відповідальність в плані кримінально-правової відповідальності, і цивільно-правову відповідальність, тобто щоб ці активи в цивільно-правовому порядку навіть до винесення обвинувального вироку суду за спеціальною процедурою, передбаченою цивільним кодексом, цивільним процесуальним кодексом, вилучалися в дохід держави. Після рішення Конституційного суду ми втратили можливість повернути до бюджету України щонайменше 500 мільйонів гривень. І це тільки сума за тими справами, які вже розслідувалися антикорупційним бюро. У фракції «Європейська солідарність» та «Голос» закликають парламентську більшість до другого читання зменшити поріг для відкриття кримінальної справи за незаконне збагачення. Я продивилася всі справи Національного антикорупційного бюро. Їх було 65 по статті «Незаконне збагачення». З них лише 15 попадає під поріг, під ту суму, яку нам зараз пропонують проголосувати. Всі інші люди автоматично би отримали, вибачте мене, амністію. Доповнити Кримінальний кодекс України новою статтею, за якою визнається кримінально караним набуття особою, уповноваженою на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, у тому числі опосередковано активів, а також зменшення її фінансових зобов'язань, розмір яких перевищує правомірно отримані доходи такої особи більше, ніж 1 000 неоподаткованих мінімум громадян. Стаття про незаконне збагачення може стати інструментом переслідування опонентів, заявили у фракціях Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та опозиційної платформи «За життя». Положення цього законопроекту до другого читання мають бути суттєво доопрацьовані з тим, щоб вони не суперечили Конституції, а також враховували суттєві зауваження, які виклала, зокрема, науково-експертне управління апарату Верховної Ради. Також вважаємо, що цей гарний законопроект не повинен кінець кінцем стати інструментом вибіркового переслідування політичних опонентів. Нам кажуть, що 14,4 мільйона – це велика сума. Я погоджуюсь з одного боку, але з другого боку, шановні колеги, при нашому рівні роботи наших експертів будь-яка крива хата в селі може бути оцінена в 14 мільйонів, і сільські депутати – можуть стати такими видатними корупціонерами, а всі мешканці села стануть третіми особами. Законопроект, що повертає у Кримінальний кодекс статтю про незаконне збагачення, народні депутати у скорочені строки підготують до другого читання, аби якнайшвидше ймовірні чиновники-хабарники понесли відповідальність. Хоча норми законопроекту розповсюджуються лише на нові виявлені правопорушення, документ у сесійній залі, ймовірно, розглянуть вже наступного пленарного тижня. Розвивати співпрацю зі Світовим конгресом українців планують у парламенті, повідомив голова Верховної Ради Дмитро Разумков на зустрічі з делегацією організації, що об'єднує 20 мільйонів українців у 33 країнах світу. Нині державі, як ніколи, потрібна консолідована підтримка згуртованої світової української громади. Конгрес здійснює послідовну роботу у боротьбі проти зовнішньої агресії. Закордонне українство також надає велику допомогу пораненим українським воїнам та сім'ям загиблих героїв України. Спікер подякував представникам діаспори за постійну підтримку нашій державі, зокрема і на міжнародній арені. Це дійсно важливо, особливо в тих складних і непростих умовах,
в яких сьогодні знаходиться наша держава, і з економічної точки зору, і з точки зору міжнародної співпраці, і, перш за все, це пов'язано з територіальною цілісністю нашої держави і з боротьбою за повернення тимчасово окупованих територій, як Криму, так і Донбасу. Я сподіваюся, що і в подальшому та добра співпраця, яка є сьогодні, вона буде залишатись, ми її будемо розвивати. Депутатська недоторканність буде скасована з 1 січня 2020 року. Президент Володимир Зеленський підписав закон, який тиждень тому ухвалили 373 народних депутати. Документ змінює 80-ту статтю Конституції України. З основного закону вилучили норму, що народним депутатам гарантується депутатська недоторканність, та скасували положення про необхідність обов'язкової згоди Верховної Ради для притягнення до кримінальної відповідальності, затримання чи арешт парламентаря. При цьому депутати не будуть юридично відповідати за результати голосування або висловлювання у парламенті. Винятком будуть наклеп чи образи. Змінити склад Центральної виборчої комісії може Верховна Рада України. Комітет з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування у ці хвилини розглядає подання президента Володимира Зеленського про дострокове припинення повноважень членів ЦВК. Причиною такого рішення стала політична упередженість та недостатня виваженість комісії та судові позови проти неї. У зверненні гарант наводить і кілька доказів неналежної роботи. У поданні йдеться мова про те, що під час здійснення реєстрації Центральна виборча комісія була упереджена. Там же наводиться статистика про рішення судів. Вони є досить масштабними. Наводиться цифра 28 рішень Центральної виборчої комісії, які судами були скасовані, а дії Центральної виборчої комісії визнані протиправними. Серед причин розпуску ЦВК вказана й ситуація на 198-му виборчому окрузі у місті Сміла на Черкащині. Там Верховний суд 24 серпня скасував протокол комісії про реєстрацію народним депутатом самовисуванця Сергія Рудика. Рішення було ухвалене за позовом кандидата у депутати за цим округом від «Слуги народу» Наталії Дяченко. І ЦВК досі не встановила результати парламентських виборів у мажоритарному окрузі. Хоча, відповідно до законодавства, оголосити результати Центрвиборчком мав би ще 5 серпня. Центральна виборча комісія є упередженою своє рішення. Думаю, для цього не є ні для кого секрет. І я хочу, щоб в країні в нашій, і я думаю, що президент правильно робить, тому що він гарант Конституції України, виборчих прав громадян в тому числі. Я хочу, щоб у нас була центральна виборча комісія, не виконавча, яка виконує чиїсь доручення. Тому сьогодні, думаю, ми приймемо рішення, будемо рекомендувати Верховній Раді розглянути це питання. Шляхи вирішення соціальних проблем шукає влада. Зокрема, у президента планують пенсіонерам, яким понад 70 років, надавати пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Адже невдовзі розпочнеться опалювальний сезон. Зараз розробляють механізми запровадження додаткових субсидій. Президентська ініціатива передбачає, що за допомогою спрощеного процесу отримання субсидій громадяни літнього віку платитимуть незначну частину рахунків, а решту за них покриватиме держава. Окрім цього, у президента хочуть дослідити, хто отримує монетизовані субсидії та при цьому ретельно оплачує рахунки, а хто використовує гроші для своїх потреб. Представники громадськості зібрались у парламенті на засідання соціальної ради, аби знайти вирішення проблем українців. Учасники зібрання наголошують, щороку кількість людей, які отримують субсидії на оплату комунальних послуг, зменшується. Однозначно понижати тарифи і дивитися на державному рівні, де і як можливо чоловіку заплатити за те, чим він пользується за услуги ЖКХ. У центрі уваги парламентарів і підвищення соціальних виплат та повернення пільг незахищеним верствам населення. Опозиційні народні депутати виступають за збільшення розміру одноразової допомоги при народженні дитини, запровадження щомісячної індексації пенсій та повернення пільг багатодітним матерям. За результатами зустрічі сторони підписали меморандум між народними депутатами та громадськими організаціями, в якому прописаний подальший план дій. Окрім цього, усі проблеми та пропозиції учасники соціальної ради зможуть озвучити спікеру парламенту Разумкову. Эта группа, ну, я думаю, будет до там, 7, максимум 10 человек, сформировать заранее самую актуальную повестку дня,
подобрать те законопроекты, которые мы придем к спикеру и будем настаивать, чтобы они стояли как приоритетные, першочерговые и рассматривались в первую очередь в парламенте и вместе со всеми фракциями в парламенте отработать отношение к этим законопроектам и их поддержку.